Вбивство людини у центрі столиці посеред білого дня. Це можливо у будь-якій країні. Вони вбивають, калічать, руйнують долю людей і просто зникають безвісти. Хто причетний до вбивства Дениса Вороненкова та Павла Шеремета? За що охоронець Яроша прострелив ногу людині? Чи можуть такі часті випадки зі зброєю бути наслідком нелегальної продажі зброї з АТО? У нас в студії екс-заступник начальника головного слідчого управління МВС України, заслужений юрист України Григорій Мамка. Мене звати Андріана Мартинів, це «Експертна думка». Вітаю вас! Пане Григорію, вітаю вас у нашій студії. Пропоную розпочати з нашумілого конфлікту. Охоронець Яроша прострілив ногу людині, таксисту, який не захотів відповідати на гасло вітання «Слава Україні». Це викликало бурхливу реакцію в пасажирів, які почали силою вимагати від нього відповіді. У нас із цього приводу відео. Пропоную його зараз переглянути. У мене є до вас запитання, чи дійсно це був охоронець Яроша і взагалі чому така подія сталася? Ну, справді за відмову відповісти на «Слава Україні»? Ну, проглянувши відео, ми можемо констатувати наступне з приводу того, що немає кримінальної відповідальності за примушення однієї людини до висловів там або інших там подій саме психологічного тиску на іншу людину. Є кримінальна відповідальність або адміністративна відповідальність за нанесення чи спричинення тілесних ушкоджень групи осіб, або персоніфікована інформація з приводу погроз вбивства, з приводу нанесення чи спричинення тілесних ушкоджень. Якщо констатувати проглянуте відео. З приводу того, що людина є охоронцем Яроша чи не є, офіційні думки і представниками правого сектору були констатовані, що дійсно людина працювала, вона виконувала якісь функції. Але відповідальність за ті події, якщо людина в рядах чи правого сектору, чи відноситься до близького оточення цієї патріотичної організації, ніхто не взяв на себе цю відповідальність. І доки у нас буде політика рядом з правоохоронною системою, переплітатися, доки у нас будуть діяти, тобто дія і не буде відповідальності за ці події, доки ми будемо в соціальних мережах, там, засобах масової інформації тільки проглядати і давати свої висновки. Але ж, якщо розглядати цю подію, яка трапилася, то де ж офіційні виступи тих посадовців, які повинні були все-таки людям вийти і сказати, що події є, трапились, що вони мають якусь оцінку чи не мають. І в зв'язку з чим такі події були зроблені цією людиною. А сам Ярош коментував цю подію? Я не бачив жодного коментаря Яроша, я бачив коментар тільки представника правого сектору. А як ви думаєте, чому ось пан Ярош не дав жодного коментаря, адже в засобах масової інформації всі активно обговорюють, що це саме його охоронець? Чому пан Ярош не спростував, наприклад, цю інформацію, або навпаки не підтвердив? Ваша думка? Ну, його особисте право давати коментар чи не давати. А з другого боку, це підтверджує той факт про те, що людина має відношення тісне саме до Яроша. Якщо людина нічого не говорить. Ви вважаєте, що раз мовчання ми спостерігаємо, то це означає, що є якесь відношення. Мовчання – це завжди згода. Якщо людина... Мовчання – знак згоди в цьому випадку, так чи ні, поки під знаком питання. Але... Що би я хотіла зауважити, це ж не єдині такі випадки. Ось, наприклад, у вівторок, 16 травня, правоохоронці затримали киянина,
якого підозрюють в тому, що він є організатором вбивства черкаського журналіста Василя Сергієнко. Хочу зауважити, що цей підозрюваний, він приховувався майже 5 років. Його лише от буквально недавно затримали. Чому так довго розслідуються такі справи? Невже в Україні так легко і просто аж 5 років переховуватися? Що загрожує цій особі або і людям, які, мабуть, допомагали йому переховуватися від слідства? Ваша думка? Ну, кримінальні відповідальності за приховування чи переховування від органів досудового розслідування, її не існує на території України. Чи можна це вважати саме як перешкодою слідства? Адже за перешкоджання слідства, як мені відомо, кримінальна відповідальність в нас є. Ну, немає відповідальності за перешкоджання. Є, зрозумійте, персоніфікована відповідальність – це відповідальність дії або бездіяльність, що людина робить. Оці дії чи бездіяльність, вони оцінюються в ході слідства. З приводу того, чи можливо у нас переховуватись на території України на протязі 5 років, да, можливо. Чому? Ми провели всі успішно реформу національної поліції. Ми під лозунгами про те, що ми скоротимо апарати і поліцію вдвічі, і створимо новий орган. Ми збільшили апарат вдвічі, замість того, щоб зменшити, продублювали функції і не наділили тими повноваженнями оперативні підрозділи, якими вони були наділені пізніше. Тому що, коли відкрити законодавство, кримінально-процесуальний кодекс, то там тільки зазначено прокурор і слідчий, а про оперативні підрозділи ми забули. І ми зв'язали цим її в руки. І злочинцям або особи, які оголошені в розшук, їм дуже легко пересуватися на територію України, тому що хаос в правоохоронній системі, він створює хаос в роботі від початку, від патрульного поліцейського, закінчує вищою керівною ланкою. Ми продовжимо, але буквально за секунду. У нас коротка пауза, не перемикайте. Григорій Мамка, заслужений юрист України, є гостем експертної думки. Говоримо про криміналізацію міст України. Пане Григорій, на жаль, дійсно, останнім часом є дуже багато випадків збройних конфліктів, які ми можемо говорити, одні заполітизовані, інші просто стаються серед людей. Але от продовжуючи вашу тему, ви зауважили, що скоротили апарат поліції. Але в даному випадку вбивцю або організатора вбивства Василя Сергієнка шукали на протязі 5 років. Тобто до цього, можна говорити, ще й була причетна минула міліція, яка вже є поліцією. В чому от причина, що довго йде слідство? Воно ж і довго йде і зараз по різних справах. І раніше були проблеми з цим. Що потрібно, можливо, ви знаєте, зробити, щоб цю проблему вирішити? Необхідно, по-перше, політику повністю відігнати від правоохоронної системи. Без цього кроку першого, ну, нічого не відбудеться. Другий крок – це повинні все-таки законодавчо врегулювати всі функційні обов'язки від початку, від простого патрульного поліцейського, да, закінчуючи до вищої керівної ланки. Без цих кроків, ну, ми будемо мати те, що ми маємо. Якщо говорити, що 5 років людина переховувалась на території України, згадайте Пукача, скільки переховувався. Але ви розумієте, це йде мова про різні справи. І про великі справи, про які говорять всі, і про маленькі справи, про які знають лише окремі люди, і які це саме їх турбує, тому що це їхня біда, їхня проблема. Що потрібно зробити, щоб справи дійсно розслідувалися, щоб слідчі мали час, щоб вони були кваліфікованими? От, на вашу думку, які кроки мають бути прийняті і ким? Для правоохоронної системи не повинно бути різниці. Це вбивство чи звичайна крадіжка. Доки правоохоронна система буде відрізняти ці всі речі, ну, результату не буде. Для того, щоб кардинально зробити, розумно підійти до реформування, необхідно реформувати не тільки правоохоронний орган в якості національної поліції, а зробити реформування правоохоронної системи, до якої входять Генеральна прокуратура, Національна поліція, Служба безпеки України, Державна фіскальна служба і всі інші підрозділи, які формують правоохоронну систему. Якщо ми реформуємо правоохоронну систему, необхідно змінити законодавство, яке
можуть визначити кожному правоохоронному органу свою роль в роботі правоохоронної системи. Якщо цього немає, то якби в машині ми не міняли, не змінювали одне колесо, ми машину не поміняємо. А з приводу того, що засоби масової інформації умисно умовчують такий факт з приводу дніпропетровських подій, там, де затримали людину, тітушка, прізвище. Так, швидко акція відбулася, я пам'ятаю, на у Фейсбуці був пост про те, що все затримали, чи тут не все так чисто. Затримали людину, але також ту людину, яка перебувала в розшуку скільки років. Це прізвище, звісно, озвучували вже прізвище Нетребко, який причетний до замаху на вбивство народного депутата Чорновіл. От в засобах масової інформації ця ситуація появилася і зникла. Необхідно було все-таки спільноті, якщо ми кажемо про цю проблему, що дуже довго шукаємо людей, які скоїли кримінальне правопорушення, необхідно було б про цей би випадок відкрити. Ми з вами тут зараз про цей випадок і говоримо. І в продовження цієї теми хотіли би зауважити про два резонансних вбивства, які сталися в Україні. Це вбивство Павла Шеремети та Дениса Вороненкова. Перше, що хотілося б сказати, що в цю неділю була прес-конференція Петра Порошенка, і президент висловився, що незадоволений станом розслідування, і що вбивство Павла Шеремети – це була терористична атака. У нас є відео, давайте його переглянемо. Я бачу футболки, хто вбив Павла. Я би хотів, щоб також висловити свою позицію з цього приводу. По-перше, я дуже знав і любив Павла. І можу сказати, що ми з ним товаришували. Для мене, як і для більшості з вас, я впевнений, було шоком та терористична атака, цинічне вбивство, яке відбулося. До речі, останній раз живим я його бачив, коли ми мали можливість переговорити після попередньої прес-конференції, а вже потім під час прощання. Мої перші кроки були після вбивства, що ми маємо максимально залучити найкращих світових фахівців для розслідування цієї справи. Ми дізнаємося вашу думку з приводу цього відео після короткої паузи. Не перемикайте. Григорій Мамка, заслужений юрист України, є гостем експертної думки. Говоримо про криміналізацію міст України. І зараз, пане Григорій, хотілося б, щоб ви прокоментували слова Петра Порошенка. Чи дійсно це можна назвати терористичною атакою, як висловився президент? І чи непередчасні такі висновки, поки ще триває слідство? На мою думку, з приводу є частина правди в словах президента, але якщо президент уже каже про такі обставини, то незрозуміло декілька фактів, чому Національна поліція тоді розслідує кримінальне провадження. Якщо це з приводу терористичних актів, з приводу загрози безпеки іншим громадянам, що й передбачається, тому що коли пролунав вибух, були сторонні громадяни на вулиці, і шкода завдалася чи могла завдатися іншим, це є вже питання з приводу економічної безпеки національної безпеки. І це злочини, які підслідні Служби безпеки України. Але вбивство Павла Шеремета, ним зараз займається Національна поліція, яка кваліфіковує як умисне вбивство. І результати ми бачимо з приводу того, що я говорив на початку програми, це відсутність або неналежна організація оперативного супроводу кримінальних проваджень. Чому так трапляється? Тому що немає відповідальності і від оперативного блоку, що вони повинні віддаватися роботі. Слідчий не може оперативно збирати ту інформацію, яку можуть дістати там чи здобути оперативні співробітники. Згадайте, коли реформатор Хатія Деканеїдзе кричала на всі
телеканали з приводу того, що це справа її честі. Це розкриття... всі говорили справа честі. Справа честі, але ось оперативники не змогли знайти тієї інформації, тих доказів, які знайшли журналісти, що розслідували цю справу. І також я би хотіла, щоб ми зараз з вами переглянули відео вбивства людини в центрі столиці. У нас є відео, давайте подивимося. Пане Григорій, передивились ми з вами відео і цікавить ваша думка. Чому вбивство людини могло статися в центрі столиці, столиці України, місто Київ? Чому ніхто не попередив це вбивство? Чому такі речі трапляються в наш час, в нашій країні? Проблематика в експертах, які кажуть про те, що раніше було погано, зараз буде гарно. Але перехідний період, коли було погано, на їх думку, і буде гарно, ну, за нього ніхто не несе відповідальності. Несе відповідальність тільки в вигляді військової прокуратури, генеральної прокуратури, національної поліції, але ніхто не зрозуміє одного самого основного, що ми боремося тільки з наслідками. Тобто є що скоєно, про це ми й боремося і розказуємо. Таким чином ми жодної проблеми не знімемо. Чому не знімемо? Тому що профілактика злочинності, вона є у всьому світі. Для цього необхідно розказувати, проводити цілий комплекс профілактичних заходів. Куди включається? Розпочинає, якщо брати національну поліцію, це від звичайного поліцейського, закінчує дільничними інспекторами, цілими превентивними службами. Але превентивна функція, вона фактично одна з основних, і це пише в нашому чинному кримінальному кодексі. І ви раніше фактично працювали екс-заступником начальника головного слідчого управління МВС. На той час, коли ви були в цій системі, проводились такі заходи? Да, проводилися, і коли був кримінально-процесуальний кодекс, всі називають його до цього, до нового кодексу. То була така стаття, ціла 23-я зі значком 1 кримінально-процесуального кодексу, де слідчий мав право в рамках закону реагувати на та виявлення причин і умов, які передували до скоєння злочину. На даний час, часу введення нового кримінально-процесуального кодексу, дана норма відсутня. Тобто причини й умови щодо виявлення злочину, слідчого немає законних повноважень звертати увагу це міських адміністрацій, організацій, де людина працювала. Ну, запити можна відправляти, повідомлення можна відправляти. Ну, на підставі чого? Повідомлення, що людина скоїла злочин? Ні. Якщо раніше людина працювала... В ході судового розслідування можна надавати таку інформацію, брати таку інформацію. Ну, повідомлення ж може бути непряме. А 23-я прим зобов'язувала керівника, якщо людина працює в організації, провести бесіди, взяти на контроль там якісь певні обставини, звернути увагу, тобто, розглянути поведінку, да? Коли слідчий розібрався в виявленні причин і умов, які скоїли злочин, це тільки маленький крок, що мог робити слідчий. От, пане Григорій, скажіть, от бачимо, що вбивають людей, наших людей, і в мирних містах начебто. Чи не могло би це бути пов'язано з тим, що зараз є така ситуація, що от нелегально продають зброю, зброю з зони АТО, і є інформація, постійно ми чуємо, що от Служба безпеки України виявила, що там незаконно продавали автомати Калашникова, там ще іншу зброю і набої продавали. Можете прокоментувати якось ці факти? Нелегальний ринок зброї у нас ніде не зафіксований. Навіть в оперативних якихось даних, оперативних інформаціях, він повністю відсутній. Дякую вам. Гостем експертної думки був заслужений юрист України Григорій Мамка. З вами була Андріана Мартинів. Миру всім нам.